студії є Ірина Фріз. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви ж колишній прес-секретар Порошенка. Абсолютно правильно. Такий по життю вже так. Навіть. Так. А тепер депутаткою стали. Так вийшло. Що так вийшло? Випадковість чи збіг обставин? Ви ж не по мажоритарці, правильно? Я ж стала депутаткою блоку Петра Порошенка. Партія, ну, по списку. А ніякої іншої. А ви думаєте, це виправдано, коли от прес-секретарі йдуть за своїм шефом? Ну, шеф пішов в президенти, а ви в депутати. Я думаю, що я виправдаю сподівання, які на мене покладено. Ні, це нічого такого немає в цьому питанні, дивного. Ну, тобто, яка мотивація була, щоб погодитися йти в депутати? Я сподіваюся, що я зможу змінити щось в країні на цьому рівні. Що? Законодавче поле. Ну, дивіться, ви законодавче поле і одразу скандал. Ну, не відразу. Був до цього законопроекту інший законопроект стосовно захисту життя військовослужбовців та членів їх сімей, який пройшов непомітним. Але, да, цей законопроект викликав багато сперечань лише через те, що вийшло непорозуміння. Змішано було поняття громадянська непокора і непокора, яка є в кримінальному кодексі. А саме 402 стаття кримінального кодексу, яка трактує цю непокору. Зокрема, пропонується... Давайте пояснимо глядачам, про який законопроект йдеться, який спричинив скандал. Назвали це законопроектом 16 січня, ну, або дублюванням. Це несправедливо. Як не, ну, чекайте. Це несправедливо, критики, тому що потрібно, хіба не мають право на... тому що почали називати цей законопроект саме так, ще до того, як законопроект появився, зміст законопроекту став... Давайте управлений. Конкретніше про цей законопроект. Давайте. Як він називається, що це за закон? Проектом закону пропонується врегулювати статтю 402 Кримінального кодексу. А саме, в нас є поняття непокора військовослужбовців до виконання законного наказу. Але в нас взагалі немає ніяких обмежень до людей, які спонукають або закликають військовослужбовців, я наголошую, саме військовослужбовців, до непокори, а саме невиконання законного наказу. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо саму просту річ, стоїть наш прикордонник, до нього підходить людина, яка починає йому говорити наступне: нащо ти тут стоїш, нічого гарного не буде, здавайся, там тебе чекає чай, кава, постіль, і все буде добре. Пішли або з... просто або з зброєю. Саме заклик до непокори, тобто законопроект спрямований на людей, які провокують, які спонукають військовослужбовців не виконувати законні накази в сфері захисту державного кордону, в сфері захисту територіальної цілісності та в протидії військовій агресії. Нічого іншого, а саме спроби там якимось чином обмежити права чи свободи громадян, намірів в цьому законопроєкті не було. Ну, послухайте, ви так про щось, якісь дуже абстрактні речі говорите. Військові, коли заступають на службу, вони приносять присягу. Так, абсолютно правильно. Але так. Ми мали випадки, ви вибачайте, якщо я перебуваю. Ні, ви не перебуваєте. Ми мали випадки і в Криму, і навіть і в Донецьку, і в Луганську, і в Слав'янську, коли до військових частин підходили люди, які закликали здати зброю і переходити на інший бік, ну, скажімо, на бік ворогуючої сторони. Зокрема, ми ж всі згадаємо, давайте, адмірала Березовського, да, якого щойно було призначено, але він самостійно перейшов. Я вам більше розкажу, як Безлер і міліція на Донеччині, так коли само. Він віддавав наказ прив'язати георгіївські стрічки, вони переходили на бік терористів, і далі перейшли дуже багато міліціонерів. Правильно, але якщо військові в Криму так, перейшли але, дивіться, масово. Якщо військовослужбовець за 402 статтею Кримінального кодексу несе відповідальність і позбавляється волі, якщо його притягнуть до відповідальності, то людина, яка спонукає його до цього злочину, фактично, вона не несе ніякої відповідальності. Таким чином, п'ята колона пропаганди, яка працює дуже широко в інформаційному полі, і не лише в інформаційному полі, вона просто-напросто працює постійно.
Вони закликають військовослужбовців переходити на інший бік, складати зброю, вдягати стрічки, як ви кажете. Але по відношенню до них наше законодавство, наша правова, правове, нічого не діє, розумієте? Тобто якби на нормативна Майдані, база, вона не врегульована по відношенню саме до цих людей. Коли на Майдані людей. Кажуть, міліція з народом переходить на наш бік. То на Майдані кажуть, сфера діяльності невиконання військових законів виключно обмежена захистом територіального кордону, захистом державного кордону, територіальної цілісності та протиправних військових агресій. Там не говориться, жодного слова немає про те, що військові мають застосовувати, цей закон буде застосовуватися до військових, які, як ви кажете, перейшли на бік громадян та, під час Майдану. Там жодного слова немає про Майдан. Це виключна норма, обмежена сферою діяльності. Захист державного кордону, я наголошую, захист територіальної цілісності та протистояння військовій агресії. Все. На Майдані не протистояли... Так, а хто закликає там українських військових не використовувати зброю, перейти на інший бік? Хто? От саме цих людей потрібно притягнути до відповідальності. Хто давайте люди? Їх встановлювати. Хто ці... Ні, не давайте... Чекайте, ви закон пишете, служби... а потім кажете, давайте цей їх закон, встановлювати. Цей закон дає можливість і Генпрокуратурі, і Службі безпеки вже якимось чином діяти по відношенню до людей, які займаються провокаціями, і які спонукають військовослужбовців... Хто ці люди, які здійснюють провокації? Я ставлю... Провокатори. Хто? Де конкретно вони? Хто? З якого біку, боку кордону? Вони не з нашого точно біку кордону. Не з нашого боку? Не з нашого. Так, а як ви будете карати за українським законом? Порушувати просто кримінальну справу? Ну, так це нагадує зараз віртуальні порушення кримінальних справ. Проти Кадирова і проти українських депутатів. Давайте не порушувати, давайте і далі буде працювати п'ята колона і спонукати військовослужбовців, щоб вони порушували притягу, яку вони давали вітчизні. Заклик давайте залишимо все боку, так, як є. Давайте не будемо нічого робити. Заклик з боку ворогу перейти на їхній бік, тобто ви за це да. пропонуєте да. Да. порушувати за, кримінальну справу. За те, справу. Що людей да, провокують, за те, що конкретно військовослужбовців провокують. Так. Ну, перейти... Вони ж під присягою. Правильно. Так якщо він порушив давали. Присягу, це в будь-якому Правильно. Випадку. Правильно, його притягнуть до відповідальності, того, хто порушив присягу. А той, хто його спонукав порушити присягу, він залишається на свободі. Чому? Тому що в нас не врегульована ця... Як не врегульована? Не врегульована. Дивіться, є ж за сприяння тероризму, за сприяння сепаратизму, є статті в Кримінальному кодексі. Для а чого? За сприяння порушення законного наказу немає. Лише в цьому у нас лише проблема в цьому, на сьогоднішній день. Лише в цьому немає. І саме в цьому потрібно врегулювати цю правове поле. Щоб люди, які займаються цим фактично спонуканням до злочину військовослужбовців, так само несли відповідальність розділити. Щоб не лише військовослужбовець, який порушив присягу дивіться, і буде притягнутий. Дивіться, це ж можна простіше написати. Ви якось просто поняття не непокора, воно вже виписано, розумієте, в Кримінальному кодексі. Uh-huh. І, ну, на жаль, назва законопроекту вийшла така, що вона створила бурю, ну, непорозуміння в суспільстві. Ні, але ну, спрямований він був виключно Диму на... Диму без вогню ж, ви знаєте, не буває. І там, якщо ви придумали законопроект про кримінальну відповідальність щодо закликів, щодо порушення присяги, ну, з натяжкою може місце мати і бути, ну, але... Закони наказ... Він не обмежується лише присягою. А де законність наказу, де визначена? Як ми 41 будемо... стаття Кримінального кодексу визначає законність чи незаконність наказу. Незаконний наказ, чи Беркут це стояв... той наказ, який от Беркут порушив 41 статтю, тому що вони виконали незаконний наказ, який обмежує права і свободи громадян. А вони в свою чергу кажуть, мені віддавали наказ, я виконував наказ. Вони виконали незаконний наказ. Незаконна стаття. 41 стаття Кримінального кодексу. Ну так як вона звучить? Ви можете навести зараз її, щоб я не шукав? Будь ласка, 41 стаття Кримінального кодексу, яка визначає законний чи незаконний наказ. Ну добре, зараз будемо шукати, якщо вас немає під рукою. Нового кодексу, так? Стаття 41. Виконання наказу або розпорядження. Дія або бездіяльність особи, що заподіяла шкоду правоохоронюваним інтересам, визнається правомірною, якщо вона була вчинена з метою виконання законного наказу або розпорядження. Наказ або розпорядження є законними, це пункт 2. Якщо вони, у вас є це, так? У мене скорочено. Немає, так?
наказ або розпорядження законом, якщо вони віддані відповідною особою в належному порядку та в межах її повноважень і за змістом не суперечать чинному законодавству та не пов'язані з порушенням конституційних прав та свобод людини і громадянина. Досить розмито. Ну, але там прописано про те, що він є незаконним, якщо він порушує права чи свободи громадян. Не підлягає кримінальній відповідальності особа, яка відмовилася виконувати явно злочинний наказ або розпорядження. Тобто, якщо б вони відмовилися виконувати злочинний наказ, на що вони посилаються, то вони б не підпадали під кримінальну відповідальність. Але частково вони його виконували. Війни, під час війни є наказ стріляти по терористах або по бойовиках, які скупчені в населеному пункті. Чи є це замахом на свободу людини і громадянина, конституційних прав? Є. І в такому випадку військовий говорить, я не виконую злочинний наказ. А той, хто закликає не виконувати злочинний наказ з того боку, в тому населеному пункті, матиме рацію. Не стріляйте в мирних людей. Але війна вона ж не розбирає, де мирні люди, де немирні люди. Розумієте? І тут трактування може бути подвійним, за великим рахунком. Тобто, ви напишете, що заклик тепер ще карається позбавленням волі на 3 роки, та? То як бути в цій складній ситуації? Що от є мирні люди, які опинилися? Справа тим, що є чітка обмеженість сфери дії цієї поправки до законопроекту, а саме до статті 402, зокрема, захист державного кордону, територіальної цілісності і протидії військовій агресії. Там так, не прописано, а у нас антитерористична операція, походу. Так, у нас антитерористична операція. У нас не визнано, що є замах на територіальну цілісність. У нас не визнано, що російські війська офіційно перетнули кордон. Це ніде не зафіксовано на міжнародному рівні. Чому? ОБСЄ не здається. ОБСЄ, причому тут ОБСЄ? Позиція України важлива, а не ОБСЄ і не НАТО. Україна не сказала, що відбулася вторгнення, фактично, на офіційному рівні це якось завуальовано вустами вашого шефа звучить красиві фрази, спічрайтери прекрасні, але ніде не визнано, що це є інвазія Росії в Україну, починаючи з Криму, а далі на Сході. Що це є окупація територій регулярними військами і з застосуванням регулярних військ. Ось ми підібрали, будь ласка, свідчення. Я ці свідчення зараз можу вам показувати на екрані. Сьогодні шукав в інтернеті, вони є. І тоді не виникатиме всяких отаких от речей за спонукання, за заклики і так далі. Війна є війна. Абсолютно з вами погоджуюся. Війна є війна, але це не означає, що попри війну ми не маємо врегулювати правове поле. В яких країнах є подібні от в статті? В Ізраїлі. Зокрема, яка перебуває, наприклад, майже в такому самому стані, тобто в неї є перманентний конфлікт з Палестиною, вона є країною, яка потерпає від терористичних актів, і в їх законодавстві є чітко прописана ця норма. За спонукання... Ви можете прочитати, як звучить ваша стаття? Ваш законопроект, там конкретна, так, будь ласка, конкретна пропозиція. Ні. До речі, сьогодні ми зв'язалися з правозахисниками і завтра проводимо зустріч для того, щоб дати роз'яснення. Адже перше внесення законопроекту, реєстрація, це лише перший крок. Він має пройти свого роду комітет, громадське обговорення, яке, якщо буде потрібно вносити якісь зміни, будемо вносити. Ви ж не випадково тут опинилися. Ми ж, власне, через цей законопроект вас і запросили. Ми ж ні про що інше не говоримо. Я вам дуже дякую. Так, стаття 402. Заклик до непокори. Заклик до непокори, тобто заклик до відкритої відмови працівника правоохоронного органу, військовослужбовця, Державної прикордонної служби України, Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України виконати законний наказ начальника у сфері захисту територіальної цілісності України, державного кордону України, державного суверенітету України, протидії збройній агресії, карається позбавленням волі на строк до 3 років. Далі, групою осіб. Це так, як виписано ця 402 стаття безпосередньо в Кримінальному кодексі. Єдине, що вноситься пропозиція розділити відповідальність, щоб не лише військовослужбовець ніс кримінальну відповідальність, а й людина, яка спонукала його до невиконання законного наказу. Заклик до непокори, що вчинений в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі на строк від 8 до 10 років. І тут ви для себе помітили, що тут за заклик до непокори, так?
Оце от стало причиною скандалу. Я думаю, так, але це поняття непокора, воно виписаним є. Тобто вносити якусь іншу назву про зміни, які вносяться до цієї статті, не було можливості. Саме тому було сформульовано таким чином, що себто і призвело до такого бурхливого обговорення. Але це дуже добре, тому що, наприклад, я думаю, що заперечення, які лунали на бік Національної гвардії, яка тут прописана, мають рацію. Зокрема, обговорення, що внутрішні війська можуть так само застосовуватися і по відношенню до мирних зібрань. Ми це питання завтра обговоримо і внесемо корективи. Тут воно вписано, Національна гвардія, лише тому, що зараз добровольчі батальйони, вони є в підпорядкуванні Національної гвардії. Ось і все. У нас є випадки, коли регулярні наші війська, Національна гвардія або добровольчі батальйони піддавалися отаким от закликам і, власне, складали зброю і не виконували наказ. Ми ж пам'ятаємо, коли в Донецькій і Луганській області майже військові частини виходили повністю зі зброї. Коли? У нас в Криму були випадки, коли переходили. В Криму це ми пам'ятаємо, тому що там місцеві служили в Криму. Ну, не лише місцеві, там були контрактники, але, на жаль, ми маємо дуже прикрий випадок, коли ціли частини переходили або ціли отряди переходили. Ну, в Криму це відбувалося, ви пам'ятаєте як? Так, це ж не на заклики мирних громадян. Це оточували російські війська, військові. Але там були і мирні громадяни, в тому числі, розумієте, які підходять до частини і говорять, повісь стрічку, повісь триколор, нащо тобі воно потрібно? Там нічого про стрічку не написано. Я розумію, ви просто хочете пояснення, я намагаюся пояснити ситуацію, в якій воно може відбуватися. Тобто, яким чином можна спонукати до невиконання законного наказу? В розмові. Коли в нас були випадки, ну, прикрі випадки, коли спочатку один військовослужбовець йшов до селища, потім повертався, брав з собою ще декількох людей і залишали блокпост. Фактично вони підпадали під статтю про дезертирство, про невиконання наказу залишення посту. Блокпосту. Бачите? Ну, тобто, але їх ж спонукали до цього. Він же ж не самостійно пішов. Каву пити. Там же ж не кав'ярня. Бачите, якась це ж була не за рогом. Ви ж не можете там, не знаю, але потрібно досконалити. Я не кажу, що це й досконалий законопроект. Я взагалі не можу говорити, що це є істина в останній інстанції. Але ми маємо рухатися для того, щоб врегулювати це правове поле. Для того, щоб дати прокуратурі, Службі безпеки, МВС можливості притягувати до відповідальності провокаторів. Провокаторів, які працюють. Ну, дивіться, яких дуже багато. Будь-який, і в інформаційній війні різні важелі. Пані Ірино, дивіться, будь-яку заборону її можна обійти завжди. Придумати більш ізуїцький спосіб для цього. От не буде закликом до порушення ні присяги, ні наказу. Заклик. Присягни на вірність Росії. Все. Так, просто але він є він іде, людиною, яка порушила присягу Україні. Ну, тобто він вже... А він переприсягнувся, розумієте? Так само, як 91-го року ті, хто присягався на вірність Радянському Союзу, присягали на вірність України. Це таке було. Інше. А? Це трохи інше. Ну, як трохи інше? Була одна присяга, ту ніхто не скасував, присягнули на вірність Україні. Так з'явилися українські війська 6 грудня. Але ми тоді мали... Розумієте? Створені держави України. І, відповідно, присягали вже державі Ні, України. Ні, це можна виправдовувати. Ну, тут створюється Народна Республіка, Донецька Народна Республіка, і присягають Донецькій Народній Республіці. Добровільно. Але вони в такий спосіб порушують, очевидно, дану раніше присягу і несуть за це відповідальність. А заклик «Склади присягу ДНР» там вже не сказано, добре, але... кому треба складати присягу. Як ви з цими людьми будете чинити? Пропишемо в законі заборонити. Ви абсолютно праві, але люди, які переприсягнули, як ви кажете, ДНР, ЛНР, так. Вони ж кимось спонукались до цього. Ось та людина, яка спонукала їх до цього, також має нести відповідальність. Ну, вони як понесуть. Спонукала? Вони, ну, де ви це зафіксуєте? Ну, вони ж не вийшли і не сказали, а тепер я хочу бити ДНР. Так чекайте, це ксоті ви будете виловлювати, чи як? Хто буде спонукати? Мирне населення? Мирне Мати населення... каже сину, знаєш, синку? Захищай мою домівку, нашу домівку. Ти ж тут народився, бачиш, ополчення. Мати посадим? Чи тата, чи діда, чи бабу, чи сина, чи доцю? Якщо спрощувати, ну, тобто це не спрощувати, людина свідомо обирає свій шлях, складає присягу.
присягається на вірність народу України відповідно до законів. Далі починається полювання на відьом за великим рахунком. Тому що це не спонукати... є полювання на відьом. От це не окреслено ніяким чином. Це подвійне трактування там. Я ж вам кажу, що от приходить він додому, а мамка каже: «Синку, кинув би ти це діло?» Або там: «Синочек, бросай це дряне діло, видиш, укропи наступають». Що, він іде маму здає в міліцію? Чи як, що відбувається? Ну, поясніть, я просто на елементарну людську логіку і життєві ситуації намагаюся натягти на цей закон. Як воно виглядає? Життєві ситуації полягає в тому, що не рідні, коли між собою розмовляють і доходять висновку, що потрібно служити, наприклад, ДНР, як ви кажете, а інші провокатори, які є професійно людьми налаштованими на те, щоб... Хто визначить професійних провокаторів? Як вони виглядають? Не шеврони якісь особливі? Не шеврони. Ну, слухайте, ну, очевидно, якщо відповідні служби будуть вести свою діяльність, вони зможуть встановити людей, які є професійними провокаторами. Вам здається, що ми городимо город там, де городити город не треба. Те саме стосується закону або утворення Міністерства інформаційної політики з вашим колегою Юрієм Стецем. Є купа інституцій, які б мали забезпечувати безпеку, обороноздатність, і відстежувати професійних провокаторів. Для цього є СБУ. І той, хто закликає до подібних речей, для цього багато розуму не треба, для того, щоб знешкодити агента. Для цього є всі повноваження у Служби безпеки України. Справа в тім, що якщо б вони були, а в мене були консультації з представниками Служби безпеки України саме з цього приводу, то, напевно, я б не вносила цього законопроекту. Немає підстав для затримання. А з ким ви провели роботу по написанню законопроекту? З Наливайченком? Ні, не з Наливайченком. Співробітники. А? Співробітники Служби безпеки, які долучилися. Які співробітники? Їх якось звати? Якось звати, так. Так хто? Які говорили про те, чи необхідно врегулювати цю норму. Я тут фото хочу показати, от ви юристець. Да. Таке, ну це перший день Ради. Це перший день Ради, от, так. І, ну, трошки... Викликаєш питання, я ж кажу, що городимо город там, де городити нема що. От ви вважаєте, Міністерство інформаційної політики потрібно в Україні створювати? Знаєте, можна багато сперечатися, потрібно воно чи ні, але я на власному досвіді можу говорити про те, що потрібно, а що ні. Зокрема, працюючи певний час до обрання в Верховну Раду на посаді керівника департаменту інформаційної політики в адміністрації президента, ми стикалися з питаннями, коли інформаційної політики держави як такої немає. Тобто One Voice Policy, яке має бути на рівні усієї виконавчої гілки влади, на жаль, вона відсутня. Про це вам може сказати будь-хто з представників, я не знаю, Арсенія Петровича, коли в нас міністерства утворюються в піар-площадку, і прес-служби, і навіть департаменти, якщо вони є з інформаційної політики в окремому міністерстві, вони працюють на керівника, на міністра, а зовсім не виконують необхідність... Так женіть в шию. Та й все. Єдиної інформаційної політики держави. А в умовах військової агресії, в умовах... Всі говорять про те, що нас... Так, давайте Верховна Рада ухвалить спочатку закон, що стосовно України здійснена військова агресія, вторгнення Російської Федерації на територію України, анексовану територію, є окупована територія. Чому цього не відбувається досі, я не можу зрозуміти. Досі. Натомість в Криму утворюється вільна економічна зона. Потяги Донецьк, Севастополь шурують безперешкодно. Мало того, з Севастополя можна доїхати на потязі в Москву. І вас особливо не перевіряють. Почитайте, що пишуть журналісти, які мандрували потягом. Кондитерська фабрика «Рошен» в Липецьку продовжує свою роботу. І ми говоримо тепер про щось там, якісь заклики, і про ціле міністерство. Елементарні речі не... Ви хочете, щоб я зупинила потяги з Севастополя на Москву? Ви особисто? Ну, це не про вас, напевно, писали, що коня на скаку становить горячу ізбу ведет. Ну, розумієте, ви є законодавець. Я ж вас недаремно на початку запитував, яка мотивація йти туди. Тому що Верховна Рада є найвищий законодавчий орган України.
яка здатна ухвалити відповідний закон або ухвалити постанову. Тому що поки що ніхто не сказав, що війна називається війною. Що на Україну напали. Це не є внутрішній конфлікт. Що громадяни Російської Федерації розпалювали це вогнище там на сході, що там зараз є російські війська в певній кількості. Так само є добровольці. Ми сьогодні показували монолог цього добровольця, точніше діалог з журналістом, який приїхав з Черепівця. Вони самі це визнають. То що нам заважає назвати речі своїми іменами? Напевно, нічого. То, можливо, ліпше це спочатку ухвалити, а потім вже піти. Ви пропонуєте, поки ми не ухвалимо це рішення, взагалі не займатися нічим? Ні, я вам не вів просто життєву ситуацію, да, що я робити там, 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 а відповіді немає. Під цю статтю, ну, когось специфічно підігнати. Так вони і так роблять купу інших правопорушень, не лише закликають там до порушення присяги. Але з чогось військовослужбовцями починати, погодьтеся. Так вони і так взяли в руки зброю фактично і вже порушили український закон. І вже є за що посадити. Розумієте? Ви давно були там на Донбасі? Давно. Давно? Ви знаєте, там поважають того, хто сильніший. Є дуже прості монологи з боку людей. Мені що ДНР, мені що Україна, мені все одно, мені нужен мир над головою, я хочу копеечку зарабатувати. Ну, безхатченки такі, їм пофіг. І от хто сильніший, той правий. І вони не закликатимуть в такому випадку, якщо Україна буде сильнішою, складати зброю, присягу, йти в Росію і так далі. Хоча йти в Росію – це вже як закликом до порушення територіального устрою. На що є відповідні закони? Дуже багато складових для того, щоб Україна була сильною і наразі не була такою сильною в цьому конфлікті. Але на то є причини – об'єктивні і суб'єктивні. Мені цікаво, хто потенційні ув'язнені відповідно до вашого законопроекту? Хто ці люди? Яка категорія громадян? Це бабусі, які стрибають на танк? Ні. В Маріуполі, як це було? Лягають під танки? Дідусі, бабусі, пенсіонери? Чому ні? Але вони ж закликають не виконувати злочинний наказ. Це було на відео влітку. Ну, погодьтеся, що серед тих бабусь, напевно, є професійна людина, яка цих бабусь підбурювала. Так, це є СБУ. Правильно, але в СБУ немає норми, за якою вони можуть провокаторів притягати до відповідальності. Ну, немає цієї норми. Це не вигадка, це бажання розділити відповідальність, щоб не лише військовослужбовці несли покарання, а й ті, хто їх спонукає до злочину. Нічого іншого. Ніяких бабусь, ніяких громадян. Згідно цієї норми закону, ніхто не буде ні до чого притягати. Це жупіл, яким намагаються налякати. Ця норма врегулює лише статтю 402 Кримінального кодексу і покликана лише на те, щоб відповідальність була розділена. Ну, сирий закон. Законопроект абсолютно ваш, з вами не те, що сирий, а будемо його доопрацьовувати. І ще я не думаю, проросло, що, тому що і я думаю, все, що в кінцевому випадку, коли він вийде навіть на перше читання після комітету, він буде мати відкоригований, збалансований вигляд. Тому я пропоную зараз ну, трохи спокійніше сприймати законопроекти на цьому етапі, адже це лише перший крок. Завтра буде обговорення з правозахисниками, потім буде комітет, і лише потім він виноситься в зал на перше читання. А ви ж розумієте, що ви не вирішуєте проблему культивування сепаратизму, ну, де-факто, в Україні цим законом? Тому що за звичайно, думаю, що це має бути окремий закон. Те, про що ви говорите, окремий? Дуже необхідна річ. Ні, так воно сепаратизм, він, в принципі, заборонений українським законодавством. Я розумію. Але були певні дії з боку певних осіб. Ну, зокрема, мер Луганська. Розумієте, так? Да. Ну, пан Єфремов. Один з очільників партії регіонів. Діяльність інших представників партії регіонів, яка тепер трансформувалася в опозиційний блок. Зрештою, культивування міфів, які там породжуються в Росії, вони призводять до сепаратизму. Що, ах, люблю георгіївську ленту,
Так, це не червону питання зірку, сьогоднішнього дня, і так це далі, питання, яке розроблялося і так ваш нічого не вирішує, тому що поки не сядуть ті, хто готував ґрунт для сепаратизму, це вже наслідки, ви боретеся з наслідками де-факто, намагайтеся боротися з наслідками. А ті, хто сприяли сепаратизму, ті, хто гуляють на волі. Куратором цього процесу, ті, хто впроваджували ці спецоперації по заколоту в окремих областях України, так, ви повністю праві. І з цим також потрібно боротися. І з цим також потрібно якимось чином врегульовувати питання. Я ж не заперечую. Починати з чогось треба. Не можна просто треба починати з виконання українських законів. Я перерахував купу проблем, які і так існують. І називати речі своїми іменами, очевидно, треба війну війною. І припиняти сполучення залізничне. От розумієте, абсурдно виглядає ситуація, коли російська РЖД каже про те, що скасовують потяги в Україну, а Україна туди-сюди їздить скільки завгодно. Ми в стані війни з цією країною чи ні, я не можу зрозуміти. Ми купуємо там газ, вугілля. Дивіться, в стані війни... Окупанта хіба б купують? Можна сказати, що ми знаходимося в стані війни, але легше від цього не стане. Ні, Росія набагато міцніша і в оборонному комплексі, і скрізь. Тобто, ну ми скажемо, ми знаходимося в стані війни. І що, нам стане легше від цього? Ми маємо вийти з цього. Легше? Чекайте, якщо мотор Січ ситуації торгує двигунами, ну вже не для військових, а для цивільних. Ну ми в стані війни, ну ви з ворогом будете торгувати? Не буду. Так от наслідок. Елементарний. Щодо мотор Січі, там вже ж окреме питання, і там воно вирішується. Яке окреме питання? Ну, у нас ніби війни немає, чи що? Є. Ну, так треба назвати війну війною і припинити торгувати з агресором, як мінімум. Наскільки я розумію, було прийнято і на засіданні РЕДБО безпосереднє рішення про те, щоб заборонити це робити. І там є окрема думка, я так розумію, цього керівника підприємства, який займається і далі тим, що він продовжує торгувати. Та це не лише мотор Січі стосується, це якщо багатьох підприємств. Якщо ми беремо мотор Січі в даному випадку. Я вже про Липецьку фабрику теж згадав. Але Липецька фабрика, вона знаходиться там. Липецька фабрика, вона знаходиться в Росії. Ну так. Вона ж не знаходиться на території України і не продає щось там Росії. Вона знаходиться на території Росії. Це конкретна інвестиція комерційної установи. Вони зробили інвестиції, побудували підприємство, воно там працює. Ми ж сюди не беремо ці цукерки, правильно? І туди давно вже свої не посилаємо, якщо знаєте. Ви знаєте, Радянський Союз і нацистська Німеччина, вони, в принципі, співпрацювали до війни. Але під час війни щось непомічено було, щоб в Києві збирали мерседеси. Я думаю, що не можна порівнювати або повністю. Так я не порівнюю. У нас президент порівняв, сказав, що це велика вітчизняна війна 14-го року. Це ж не я придумав. Дякую вам за участь в програмі. Питань не менше. Стало не менше, в принципі. І можемо так дискутувати до ранку, і будете говорити, що цей закон потрібен, а я буду говорити, що купа питань виникає. Можливо, крапку ви поставите десь там, в стінах Верховної Ради. Я вам дуже дякую за запрошення. Я вам теж дякую. Це мій перший ефір. Дякую за витривалість. Та, для вас перший ефір, та ви ніколи в ефірі не були. Я була завжди поза ефіром. Я знаю, що ви завжди були поза ефіром. Тому що ви дали мені можливість для того, щоб якимось чином спробувати пояснити сутність цього закону. Ну, я почув певну рацію, теж, я думаю, глядачі почули, але купа виникає нестандартних ситуацій. Додаткових питань, які потрібно пояснювати, врегулювати і виписувати таким чином, щоб їх не було. Знаєте, пані Ірино, ще не бачив ні одного досконалого закону, який передбачає усі ситуації, які можуть виникати. Бо життя, така штука, воно не передбачувано.